Благодійний фонд «Майбутнє сиріт» продовжує реалізацію суспільно-благочинної програми «Запроси дитину на свята, канікули у родину» для дітей, які знаходяться в закладах інституційного догляду та виховання Тернопільської області. Отож, друзі, не гайте часу та реєструйтеся на участь у програмі за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Дитину можна запросити на свята з 26 квітня до 1 травня. 23 квітня тернополян та гості міста запрошують на тренінг про стосунки під назвою «Ми вибираємо, нас вибирають». Початок тренінгу о 16:00. Усіх охочих запрошують 25 квітня на воркшоп. Під час воркшопу ви дізнаєтеся, як перевіряти і шукати факти та робити розслідування від А до Я. Початок об 11:00. Книгарня «Є» та громадська організація «Мистецький фестиваль «Є» запрошують на презентацію програми та концепції фестивалю 2019 року. Презентація відбуватиметься 25 квітня, початок о 16:00. 25 квітня тернополян та гостей міста запрошують на скрам для креативних команд. Локація – Центр науки Тернополя. Початок о 18:30. Аго, тернополяни! А ви готові до потужної хвилі мистецтва? Вже в 8:00 у Тернополі відбудеться мистецький фестиваль «Є». Протягом 3 днів ви матимете можливість поринути у багатогранність сучасного українського мистецтва, а також ознайомитися з культурами інших країн. На вас чекають драйвові музичні перформанси, незвичні літературні тандеми, цікаві поетичні читання, захоплюючі презентації книг, а ще лекторії, оригінальні виставки, мистецькі дискусії та безліч незабутніх емоцій. Не прогав! Фестиваль «Є» стартує у Тернополі вже 3 травня.